гадаю, що він виступить добре, бо Вася сильний атлет. Але, вибач, Василь, ти недостатньо сильний. Цікаво таке заявити, програвши уже трьом учасникам, адже поки найгірший результат у Рене Мінквіца. Цікаво, кого ж тоді він вважає фаворитом. Подивимося, можливо, самі з'ясуємо це. У нас далі українська пара учасників – це Роман Новик і Віктор Юрченко. Ці хлопці, ви пригадуєте, перед матчевою зустрічю у Запоріжжі змагалися за місце в основі національної команди. Міні-турнір був за участю також нашого сьогоднішнього анонсера, оголошувача вправ Кирила Чупринина. І тоді Віктор Юрченко переміг усіх і здобув місце в основі національної команди. І тепер дуже цікава дуель. Знову Юрченко проти Новика. Подивіться, Юрченко значно краще стартував. Серйозний запас у нього, подивіться. Він уже побіг до тачки, лише зараз стартує Новик. Ось зараз добігає до тачки Роман, а Юрченко вже її везе. Пам'ятаєте, що найкращий результат поки що у нас у Салюса Брусока за 25.44. Юрченко закінчує із результатом 27.78. Не вдалося йому покращити результат Брусокаса у Новіка 33.87. Це поки що найгірший результат з тих людей, які вже пройшли естафету. Ну, а стосовно Юрченка, то він зумів випередити поки що лише нашого Рене Мінквіца, який сказав, що ось цей хлопець Василь Вірасюк недостатньо сильний. А оце Олексій Вишницький. Йому, звичайно, жеребом випала дуель з лідером нашої команди. Ну що ж, необхідно, звичайно, порівнювати свою силу із найсильнішими атлетами. І ось є чудова нагода одразу випробувати себе із Василем Вірасюком і зрозуміти, скільки бракує ще для того, щоб досягти його форми. Стартували хлопці, і ви бачите на старті, як одразу побіг Василь Вірастюк. Так, Василь вперше взяв участь у турнірі в Києві після розриву біцепса, що трапився на змаганнях Арнольда Шварценеггера, і вибив Василя майже на півроку із змагань. От вперше він з'явився на публіці як атлет у Києві. За цей час він уже встиг кілька разів бути рефері. 24 секунди Василь повертається із найкращим результатом серед учасників. 24 секунди він перевершує результат Брусокаса. Ось Вишницький дотягує фактично тачку до фініша і показує 33,87 секунди. Ідентичний результат із Романом Новиком. Неймовірно. Василь Вірастюк здобуває перемогу у першій вправі. Добре повернення після травми. Друге місце у Брусокаса, третє у Лотти. І ось подивіться, два сьомих місця. Просто неймовірний збіг обставин. Новик і Вишницький показують ідентичний результат аж до сотих часток секунди. Таким чином ми розпочали продовження. Називається супер-йог. Вага у цієї конструкції 390 кілограмів. Спортсмен повинен підлізти, взяти на плечі оцю конструкцію і пробігти з нею 30 метрів. Ліміт часу складає 1 хвилину. Якщо спортсмен не вклався в ліміт часу, йде замір відстані, на яку він проніс цю конструкцію. Давайте вболівати за наших, давайте не забувати не наших. Отож, другий конкурс «Супер-йог». Дуже цікавий динамічний конкурс в українській термінології Буатирських ігор, відомий ще як Коромисло. Він і сходжий на Коромисло. І ось маємо ще одну українську дуель. Це Роман Новик і Олексій Вишницький, які показали ідентичний результат у попередній вправі, що трапляється дуже рідко. І, само собою, зрозуміло, що вони зараз потрапили в одну пару, разом виступають. Поки що хлопці ділять останні місця, і, звичайно, складно показати якісь вищі результати у компанії такої іменитої іноземної бригади. Не виходить у Вишницького старт, а ось Новик маленькими крочками поступово рухається. Ну, звичайно, це не та швидкість, яку демонструють Лотта, Вірастюк, Савіцька той же, який дуже любить Коромисло. Ну, Савіцька у нас немає цього року, на відміну від минулого, коли він виступав. 3 метри зумів лише Олексій Вишницький пронести. А тим часом Новик поступово долає дистанцію, але вже, здається, сили теж згасають.
важко Романові донести до кінця. Подивився він назад, що його конкурент лише 3 метри проніс і врешті вирішив, що з нього вистачає і 17 метрів 97 сантиметрів. Щойно повернувся з відпустки Роман Новик, це дається в знаки, і про це поговоримо з ним одразу після Олексія. Ми знаємо, що ти чинний пауерліфтер, у тебе є дуже великі досягнення, ти дворазовий чемпіон світу. Все ж таки ти далі поєднуєш, наскільки це складно, наскільки різна природа навантажень. Это мои самые нелюбимые упражнения, это беговые. Я могу приседать, я могу шланговать бревно, то есть лонглифт, но бег с супер-йогом мне никогда не получался так, как и с чемоданами. Расскажи нам, где ты ездил на рыбалку? В Астрахань ездил, много там рыбы. Ну, сколько наловил, не скажу, а то статью за браконьерство можно получить. Она там сама в лодку прыгает. Ну ти зловив 40-кілограмового толстолобика, це теж треба вміти його витягнути. Тобто якісь навантаження ти теж там мав? Вагу якусь підіймав? Да, боротьба суму, один рибак із лодки випав. Після такої боротьби ще треба відходити, щоб змагатися у стронгменівських іграх. І ось подивіться, хто у нас далі. Це солодка парочка, просто таке Оллі Томпсон, Рене Мінквіц. У попередній вправі вони показали 5-6 результат. Пригадуєте, що вони там теж бігли разом. І от, показавши один до одного близькі результати, вони знову в одному забігові беруть участь. Чи зуміє Рене Мінквіц зараз взяти реванш за програш від Оллі Томпсона в естафеті? А ну подивимося, Оллі Томпсон знову краще стартує. Рене Мінквіц рухається важче. Подивіться, яке напруження. Ось зупиночку зробив Томпсон. І не зумів наздогнати його Рене Мінквіц. Він теж зупинився. Тут важливо, звичайно, пройти на одному диханні. Якщо вистачить сил, мало людей у світі це можуть зробити. Томпсон пройшов за 23,6 секунди і знову виграв. Рене Мінквіц важко долає дистанцію, важко дихає, але таки закінчує її. Все ж таки досвідчений спортсмен, ветеран цього спорту. Трохи швидше, ніж 35 секунд. Ну і зараз Віктор Юрченко готується вже до виконання. Віктор Юрченко у попередній вправі показав 4-й результат і з ним у парі Томмі Лотта. До речі, Томмі Лотта, крім Василя Верестюка, це двоє людей, які брали участь у першому турнірі World Strong Man Stars, зірки світового богатирства у Києві. Рік тому приїжджали і Савіцькес, і Самуельсон, і Бергманіс, сьогодні інші зірки. І Верестюк, і Лотта вже, можна сказати, постійні учасники цього київського турніру, дуже престижного, який займає у календарі стронгменівських змагань видне місце. Подивіться, як просто таки біжить, летить над майданчиком Томмі Лотта. 13,51 секунда, називається, відчуйте різницю навіть результатом Оллі Томпсона, який пройшов на 10 секунд повільніше. Важко Віктору Юрченку дійти до фініша, бачите, він пройшов, ну, більше половина дистанції, близько 20 метрів він пройшов, залишається ще 10, і ось так потихеньку, маленькими крочками треба дійти, молодець. Все ж таки дійшов, це важливе досягнення. 36,52 секунди, є ще над чим працювати. Ну і от фінальна пара учасників у цій дисципліні, Василь Верестюк, Салюс Брусокас. Дуже цікава дуель, пригадую, на Кубку світу у Ризі, де Василь Верестюк бігав у парі із Раймондом Бергманісом, із Жедрунасом Савіцькасом і обігрував їх у цих супершвидкісних дуелях. Біг він тоді як Бен Джонсон, канадський спринтер, пам'ятаєте такого колись? Але тут Василь біг із вагою 390 кілограмів на плечах. Отож, Верестюк і Брусокас під завершення другої вправи. Дуже видовищна дуель. І тут навіть я не встигну багато вам розповісти, тому що ці хлопці демонструють справжню швидкість. Подивіться, як рухається Василь Верестюк. Він уже майже на фініші. Так, браво. 10,21 секунди. А Брусокас дотягує коромисло до фініша. Ще кілька кроків необхідно йому зробити. Ось закінчив 20,10 секунди результат Брусокаса. Майже дзеркальне відображення результату Верестюка, якому він програв 10 секунд. Але Василь, як завжди. Знаєш, як завжди, мені хочеться в цій вправі вибігти краще, ніж 10 секунд. Пам'ятаєш, як було того року, коли ти сказав, біжить як Бен Джонсон? На жаль, не вдалося.
Василь Верестюк перемагає і в другій вправі, зміцнює своє лідерство. А от Лотта відіграє один бал, програний Брусокасу у вправі естафета. В коромислі Лотта другий, і таким чином у загальному заліку він наздоганяє литовця. А Василь Верестюк упереджає своїх конкурентів уже на 3 очки. Однак попереду ще багато вправ, і боротьба триває. Змагання стронгменів завжди привертають увагу і силачів різного роду. Ось перед вами Дмитро Халачі, це цирковий силач. Він вміє забивати цвяхи руками. Ось так. Дмитро спробував себе і в богатирських іграх, щоправда, на локальному рівні. До національного рівня він не дійшов і тому знайшов себе в іншому, у силових трюках. Він улюблений учень відомого циркового силача Валентина Дикуля і постійно вражає народ ось такими різного роду дивовижами. Зараз переконайтеся у цьому самі. Давши розбити на собі цементну плиту, Дмитро Халачі повертається до глядачів і разом із нами продовжує спостерігати за турніром зірки світового богатирства у Києві. Далі у нас лише стронгменівські випробування. Третя вправа – логліф. Що таке логліф? Логліф – це величезна труба, вага якої 130 кілограмів. Треба її витиснути як можна більше разів за проміжок часу 1 хвилина. Зараз логліф! І першим буде підіймати колоду ось цей усміхнений хлопчина Олекса Вишницький. І з ним у парі Роман Новик. У нас усі конкурси парні, для того, щоб було і динамічно, і цікаво, і з іншого боку є завжди можливість порівняти силу 2 атлетів. Олексій Вишницький казав нам, що він любить ліфтерські вправи. Це стосується тяги, жиму, присяду. Ну що ж, сьогодні такі вправи ще будуть. Ось зараз, ви знаєте, краще підіймає Вишницький, він уже 2 рази підняв. А Новик зумів зафіксувати лише 1 раз. У Вишницького уже 3 підйоми, ось він поправив собі пасок. Є ліміт часу, 1 хвилина, у хлопців залишається ще по 20 секунд. Важко йде справа у Новика. Ось він зараз підняв 2-й раз, але арбітер не зафіксував цей підйом. Тобто не зумів його як слід, знову ж таки, підняти, зафіксувавши вагу Новика. Залишається ще зовсім небагато часу в обох атлетів. Швидкий цей конкурс. Ось подивіться, ще раз фіксує Вишницький. Новику не йде ця вправа, відверто кажучи. Він зупиняється лише на 1 підйомі. І подивіться, Новик підійшов підтримати Вишницького, але ні, вже час вийшов. 5 разів в Олексія Вишницького. Ну що ж, давайте поговоримо з ним про цей результат. Надеялся на 7 раз, но так как после таких эстафет на 5 раз, хотел, можно было бы и 6, если бы чуть-чуть времени было больше. Это хорошо. Так, звичайно, час має значення у цій вправі. Є обмеження за часом і необхідно демонструвати просто таки шалений темп. Це залежить ще від складу учасників. Ось Віктор Юрченко і Рене Мінкіц. Віктор Юрченко теж пауерліфтер. Це теж повинна бути вправа, яку Віктор
мав би виконати непогано. Давайте подивимося, як у нього це вийде. Звичайно, можна було б згадати рекорди хлопців у якихось ліфтерських вправах, але, знаєте, все ж таки тут трохи інше навантаження. Тут необхідно підіймати ту ж вагу, але підіймати її достатньо швидко. Причому ось цю колоду не можна кидати після того, як ти зафіксував вагу. Її необхідно опускати. Ющенко зробив уже два рази, а Мінквіст ось зараз витискає втретє цю ж саму колоду. Це ж саме робить і Ющенко. Темп спочатку був трохи швидше у Рене Мінквіца, але тут важливо зберігати цей темп. Ви бачите, як уже Мінквіцу важче. Здавалося б, та ж сама вага, правда, але треба підіймати її раз за разом. Ось тому я й кажу, що важко тут порівнювати максимальну вагу, яку підіймає атлет. Хоча, звичайно, це додаткова інформація, тому що вона дає нам можливість принаймні розуміти, скільки атлет може підняти, а ось який темп він продемонструє, це вже інше питання. Ющенко зумів підняти 5 разів і такий же результат у Рене Мінквіца. Хлопці, зрештою, зберегли майже один і той же темп і показали ідентичний результат. А це вже Саулюс Брусока з Йолі Томпсон. Думаю, що ви вже цих хлопців впізнали, дивлячись наші змагання від початку. І крім того, ви вже бачили їх не один раз у попередніх серіях богатирських ігор. Оллі вигравав найсильнішу людину Великобританії турнір рік тому. Зараз найсильнішим у Великій Британії є Марк Фелікс, темношкірий атлет. Думаю, що ви теж його пам'ятаєте. Ну, а Брусокас постійно у призерах змагання найсильніша людина Литви. Подивіться, Оллі не просто підіймати цю вагу. Тим часом Брусокас виглядає впевненіше. Як я вам уже казав, Салюс неодноразово був чемпіоном своєї країни у змаганні на витривалість. Що це таке? Там, до речі, вага не ось така екстремальна, як у стронгмена, трохи менша, але треба її носити якомога далі. Переважно носять хлопці мішки 130 кілограмів, ось така вага, як зараз вони підіймають. Носять каміння і хто пронесе найдалі. Там таких є достатньо багато вправи. Ось Брусокас 4 рази поспіль вигравав такі змагання. Тобто досвідчений атлет, він йому 36 років, і крім того має свою фірму, яка торгує запчастинами до автомобілів. І ось так собі цілком нормально живе. І вантажі підіймає, і запчастини возить. Подивіться, задоволений, 7 разів він підняв, не порівняти з результатом Томпсона, у якого лише 2 підйоми. Тому поговоримо із Саулюсом. Як ти вважаєш, наступна пара учасників, може ли вона улучшити твоє досягнення? По-перше, я недоволен своїм результатом, а во-вторых, Вася покаже. Что главное в этом упражнении, чтобы успеть за одну минуту поднять 130 килограмм как можно больше? Хорошо питаться и хорошо спать. Ось така проста порада і рецепт від Саулюса Брусокаса. Ось перед нами два хлопці, які, напевно, із цим проблем не мають. Томі Лотто і Василь Вірастюк. У Василя, щоправда, маленький син, але він уже трохи підріс. Адам Вірастюк, і вже, напевно, дає батькам спати принаймні більше, ніж коли був зовсім маленьким. Олімп – напис на грудях наших атлетів і на колодах, які вони будуть підіймати. Торговельна марка «Олімп» – генеральний спонсор трансляції богатирських ігор. І разом із нею ми дивимося, як підіймають хлопці ось цю колоду. Нагадаю, її вага 130 кілограмів. Василь Вірастюк уже вдруге її підкидає над головою. Лотта за темпом відстає. Але дуже важливо зберегти цей темп до закінчення вправи. Адже ми з вами бачили, як хлопці потім втрачали динаміку. Але Вірастюк і Лотта так швидко підіймають колоду раз за разом, що режисер лише встигає перемикати камери з одного на іншого. То один підняв, то другий вже підіймає. Ви подивіться, Василь Вірастюк зберігає темп. Раз за разом підіймає він колоду. Лотта за темпом програє. Уже він підняв 5 разів. Вірастюк підіймає 7-й раз, і він наздоганяє Брусокаса. Лотта робить це 6-й раз. І ось Вірастюк намагається встигнути зробити 8-й раз. Так, суддя фіксує, і таким чином Вірастюк показує кращий результат. А Лотта не зумів 7-й підняти колоду 6 разів. Це третій результат. А Василь виграє у третій вправі поспіль. І у нього є підстави бути задоволеним. Хоча вже, ви бачите, емоцій не залишається. 8 разів. Це дозволяє тобі знову перемогти у вправі. Здається, не просто йшлася вправа. І видно по тобі, що багато сил віддано. Чи так лише здається нам?
Насправді воно зовсім не так, як вам здавалося. А як було? Важко було. Важко, все-таки 130 кілограм в темпі. Це важко. Томмі, ти надалі ділиш другі-треті місця з Брусокасом у вправах. Чи можна з цього зробити висновок, що ви між собою будете боротися лише за друге місце? Чи зможете позмагатися з Василем за перемогу? Звісно, я б хотів позмагатися з Василем, але я не думаю, що це можливо сьогодні. Василь, як ти думаєш, ці хлопці ще можуть наздогнати тебе? Після трьох вправ ти випереджаєш їх? Я думаю, хай Томмі не прибідняється, тому що в нього є досить гарні шанси. Тим більше, що слідуюча вправа Конан. І я, в принципі, вважаю Томмі лідером. Я думаю, що він покаже найкращий результат в цій вправі. Так, Конан я роблю добре, але це лише одна вправа. Тракпул я роблю недостатньо добре, а прогулянку фермера взагалі погано. Василь Вірастюк впевнено виграє третю поспіль вправу, але це забирає в нього багато сил. Брусокас на другій позиції, Лотта на третій. Таким чином, після трьох вправ Василь Вірастюк на 4 бали випереджає Брусокаса, який знову попереду Лотти на один заліковий бал. Це третина дистанції, і у хлопців ще є час, щоб змінити ситуацію у загальному заліку. Сити, є час за сувенірами сходити. Звичайно, наші хлопці не пропустять нагоди подивитися, які ж сувенірчики є у Києві, можливо, щось собі прикуплять, а заодно, як завжди, подуркують. Знаєте, емоційна розрядка, вона необхідна для таких напружених змагань. Ми повертаємося до Києва на турнір зірок світового богатирства, і наступне випробування – це Конан Віл, колесо Конана або ж карусель, яку представить Кирило Чупринін. Шановні панове, зараз ми маємо четвертий конкурс, який називається «Колесо Конана» або в народі «Карусель». Вага цієї споруди – 300 кілограмів. Спортсмен має підійти до цієї споруди, взяти її якомога вище на руки або на біцепс, підвестися з цією спорудою і пройти якомога більше секторів, які зазначені номерами. Власне, номерами у нас позначено сектори. 8 секторів складають одне коло. Відповідно, 4 сектори, півкола. Ось Оллі Томпсон. Він розпочинає цю вправу. Конан Віл. Пам'ятаєте, як Василь Вірастюк і Томмі Лотта вели розмову про цю дисципліну? Лотта погодився із тим, що він любить цю вправу. А як виступає тут Оллі Томпсон? Давайте зараз ви усе самі побачите. Тут необхідно втримувати вагу, як казав Кирило Чупринін, на біцепсах. Необхідно тримати спину і також мати сильні ноги. Знову ж таки, як і в багатьох інших дисциплінах, ми стикаємося із цілим комплексом необхідних речей у тілі для того, щоб здобувати сильний результат. Добре йде Оллі Томпсон, він вже проходить 2 кола і рухається вже на третьому. Тут уже у нього, видно, одразу наступає критична точка, і він опускає врешті Конан 19,5 сектора. Олі, цей результат ти оцінюєш як добрий для себе? Я не впевнений, тому що не досяг визначеної мети. Я йшов перед сильними атлетами, тому прагну зробити серйозний гандикап. На початку я втратив рівновагу і втратив сили, але потім вирівнявся. Зрештою, це не такий вже поганий результат. Я помірно задоволений. Як тобі види Києва? Ми в серці столиці, ти тут вперше? Я вперше у Києві, але не в Україні. Тут дуже гарно і мені дуже подобається. Дуже гарно. А зараз вийде хлопець, якому тим більше подобається у Києві. Це Віктор Юрченко з Черкас, наш український атлет. Він зараз на четвертій позиції у загальному заліку. Поступається він Вірастюку, Брусокасу і Лотті. Але з огляду на те, що він не такий досвідчений у міжнародних стартах і
Що стосується міжнародного рівня, то для нього це перший турнір такого гатунку, де присутні люди із топ-20, із найсильнішої двадцятки стронгменів світу. При тому на чолі із першим номером Василем Вірастюком, його земляком. Одне коло проходить Віктор Юрченко і продовжує рухатися далі. Дивіться, терпить. У нас, слава Богу, обходиться без травм. І все ж таки, навіть на випадок, якщо вони будуть, є надійна компанія «Валерія», що забезпечує тут медичну допомогу. Один із партнерів турніру. Тим часом Юрченко вже дотягує до фінішу. Його результат 18 секторів, майже 2,5 кола, трошки менше. Мені дуже приємно зматися з атлетами світового рівня. І, звичайно, тягнутися до ними. Це допомагає. Буду старатися. Звичайно, треба тягнутися Вікторові, перш за все, ось до цих хлопців, когорту яких відкриває зараз Томі Лотта. Зараз він третій у загальному заліку, лише один бал програє Брусокасу. І є у нього нагода виправитися, адже відомо, що цю вправу хлопці із Скандинавії дуже люблять і зазвичай ходять із каруселлю, із колесом Конана, тільки так називають цю вправу. На скандинавському півострові ходять достатньо довго. Подивіться, який високий темп тримає Томмі Лотта, як він тримає спину. При цьому достатньо швидко рухається, швидкі ноги у ньому. На друге коло пішов Томмі Лотта. Подивіться, ритмічно видихає повітря. Головне, зберігає темп. Звичайно, що є сенс у тому, щоб якомога швидше пройти цю дистанцію, поки є ще сили. Томмі вже на третьому колі. Поки що найкращий результат був 19,5 сектора. Цей результат був Волі Томпсона і вже покращив його. Томмі Лотта, йому вже важче. Ось так важко він доходив до третього кола і врешті так і не дійшов. Одного сектора забракло, щоб пройти три кола. Томмі, ця вправа одна із найулюбленіших для фінів, взагалі для Скандинавів. Скажи нам, що головне для її найкращого виконання? Сильна спина і швидкі ноги. Ось і весь секрет. А ось чи знає цей секрет Саулюс Брусокас? Ми зараз із вами побачимо усе самі. Саулюс поки що показує всім язика. І треба пам'ятати, що він на один бал попереду Томмі Лотти. Через те важливо принаймні не програти фінові. Ось дано сигнал. Ну що ж, думаю, можна згадати знову ж таки про витривалість Брусокаса, адже тут необхідно терпіти, терпіти і рухатися, тримати вагу, не піддаватися, не зігнутися під нею. Уже коло пройшов Саулюс Брусокас і пішов на інше. Ви знаєте, виглядає він достатньо впевнено. Ще ось подивіться на цю гримасу, на його щеплені зуби, але достатньо рівномірно він дихає, надуваючи щоки і випускаючи повітря, як реінкарнація Солов'я-розбійника, який свого часу тут на київських кручах займався тим же. Однак він не крутив карусель ось такою вагою і з такою швидкістю. А ви знаєте, якраз зараз Брусокас наближається до результату Томмі Лотти. 23 сектори він проходить, треба дотягнути, щоб було повних три кола, і він це робить. Браво, Брусокас, молодець, він випереджає Томмі Лотта, виходить у лідери. Что главное в этом виде? Ну, все главное. Зрители нормальные. Вот, вот что дело. И ось зараз ці глядачі будуть підтримувати останнього серед учасників цієї дисципліни, лідера змагань Василя Вірастюка. У нього запас 4 бали перед рештою суперників. Василь, хоч і підсилив своє виконання у цій вправі, відверто не любить її. Є дисципліни, де у нього виходить краще виконання, але Василь має гасло у житті – не відступати і не здаватися. Тому кожного разу він прагне підсилювати ті компоненти, які для нього колись були або залишаються некозирними. Стартував Василь. На біцепсах він втримує ручку каруселі. І ось зараз наближається до завершення першого кола. Так, пройшов одне коло. Ви пригадуєте, що 3 зумів пройти Брусокас, майже 3 Томмі Лотта і майже 2,5 пройшли Оллі Томпсон.
і Віктор Юрченко трохи менше, ніж 2,5. Василь Верестюк зараз наближається до завершення другого кола. Так проходить, уже критична точка наступає, це помітно. Треба ще трохи потягнути вже з останніх сил. Ще трішечки Василю треба дійти. Опускає 19 секторів. Що ж, це четвертий результат. Своєрідний подарунок для переслідувачів, які наближаються. Як виступили інші учасники? Роман Новік зумів пронести карусель 10,5 сектора. Олексій Вишницький пройшов на сектор більше, однак це не допомогло ні йому, ні Новику, адже вони припинили змагання. Боре Немінківіц пройшов більше за них 13,5 сектора і зберіг перевагу над 2 українцями. Таким чином, у четвертій вправі Василь Верестюк вперше не переміг і не потрапив до трійки. Бросок Асвегера в другий лот та і вперше у трійці Оллі Томпсон. За правилами змагань, після 4 вправ ті двоє атлетів, які посідають 7-8 місця, припиняють боротьбу. Тому Вишницький і Новик залишаються за бортом змагань, а Верестюк продовжує лідирувати. Верестюк залишається у лідерах, але його конкуренти Томмі Лотта і Салюс Брусокас не сплять. Фін програє українцю 3 бали, а литовець всього-навсього 1 очко. Тому попереду запекла боротьба, і вона продовжиться через тиждень на каналі 1+1. За сприяння генерального спонсора трансляції богатирських ігор торговельної марки «Олімп» і організації Української федерації найсильніших атлетів. У нас ще залишається 4 вправи і 6 атлетів. І ми побачимо, хто ж врешті-решт стане переможцем World Strongman Stars, турніру зірок світового богатирства. Сил майже не залишиться, переможе найвитриваліший. А на прощання сьогодні оригінальний номер «Шрек між красунями». Данець Рене Мінквіц в оригінальний спосіб вирішив відсвяткувати той факт, що він залишився у фінальній шістці, яка буде продовжувати боротьбу. Будьте сильними і веселими! Такие девушки, как звезды, такие звезды, как она.